Всім доброго дня. Знімлю маленький ролик про те, як ми оримо хоча б трошки під озиму пшеницю на Тернопільщині. Так як в нас дуже дощі, неможливо нічого зробити. Треба переорати і хоч щось посіяти. Покажу вам, яка земля мокра. Земля мокра. Тяжка оранка. Ну нічого, будемо орати своїм ДТЗ-5404К і Бомет 2х30 польський трактором, яким ми придбали на minitraktor.org. Отакий трактор, таке поле. Зараз покажу, як він оре. Ору я на першій повішеній передачі. Включеним передком, бо без передка пробуксовує. Така земля. Зараз вам покажу, як працює і горе. Напрацьовано на тракторі 162 мотогодини, практично 163. Практично до цього моменту проблем до трактора нема. Зараз він запускається, працює. Так, ідеальний реверс. Перша передача повішена. Поїхали. Без передка практично неможливо. Реверс дуже гарна штука. Бо не треба мути, треба вдаряти працювати. Таке роде. Трактор працює, радимо. Так у нас виходить. Все. Така у нас оранка. Нормально. Дякую за просмотр.